Вечір понеділка, 15 лютого. Час підбити інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. І протягом наступних 26 хвилин ми будемо говорити на такі теми. Стисло про головне насамперед. Миколаївські воїни-інтернаціоналісти відзначили 27-му річницю виведення радянських військ з Афганістану. Зайнятість молоді, ресурси та перспективи. За ініціативи народного депутата Тараса Кременя відбувся інформаційно-презентаційний захід у Миколаївському обласному центрі зайнятості. Креативний і незвичайний день закоханих в Очакові. До закладу відпочинку запросили пари, які разом понад 50 років. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, миколаївські воїни-інтернаціоналісти відзначили 27-му річницю виведення радянських військ з Афганістану. Більше 200 військових запасів зустрілися із бойовими побратимами та привітали один одного із цією знаменною датою. Ірина Кашицина була технікум вертольотного полку. Несла службу у місті Кундуз у 1984-85 бойових роках. Саме там вона зустріла вірних друзів, з якими товаришує і нині. Там же Ірина втратила і багатьох із них. Жінка каже, чесно виконувала свій обов'язок та залишилась вірною присязі. Вони улітали на ранні польоти, 5-часові утренні польоти, і не знали, повернуться вони чи ні. Я не вважала, скільки погибло. Чому? Тому що для нас кожен збитий вертольот – це була дуже велика трагедія. Собирали, відправляли цинкові гроби, супроводжували хлопці. Але об цьому ніхто не думав потім, тому що кожен день були нові бойові польоти. 10 років з 1979-го тривала громадянська війна між Збройними силами Уряду Демократичної Республіки Афганістан та опозицією – моджахедами або душманами. У цьому чужому для нас збройному конфлікті брали участь більше 5 тисяч жителів Миколаївщини. Та 64 з них так і не повернулись на батьківщину. Коли ми виходили 14 февраля, к нам, кожному офіцеру, солдату, прапорщику підходила жінка. Вся в чорному, показувала фотографію свого сина. Вот, как нам рассказали пограничники, она не пропустила ни одну колонну за время вывода. Она не верила, что ее сын погиб. Саме полеглим в бою, в чужій країні, на чужій війні, присвятили меморіальну ходу центром міста. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Учасники меморіальної ходи продовжили заходи біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у парку Перемоги. Окрім офіційної частини, тут за традицією на всіх очікувала польова кухня. Мітинг реквієм розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про тих, хто не повернувся з поля бою в Афганістані та на Донбасі. Митрополит Миколаївський Очаківський Пітірим відслужив панахиду за загиблими. У сквері біля пам'ятного знаку зібрали жителі міста і воїни-інтернаціоналісти. Полковник Володимир Жеребцов перебував в Афганістані 2 роки – 1987-1989, нагороджений 2 орденами «Червона зірка» і медаллю «За відвагу». У нас был воинский долг, и каждый из нас обязан выполнить был свою задачу. Я счастлив тем, что в моих подразделениях, с которыми мне приходилось выполнять боевую задачу, были только 200-300. 200-го не было за 2 года ни одного. То есть ни одного трупа я маме не отдал. Все мои солдаты, которые были под моим командованием, вернулись домой живые и здоровые. Володимир Жеребцов говорить, що після виведення військ з Афганістану ті, хто там служив, літають у Кабул і досі підтримують зв'язок з душманами, які колись були їхніми ворогами. Діляться спогадами і навіть обмінюються подарунками. Цей головний убор, да, це духовська маджахетка. Їх головний убор. Некоторі не розуміють, обижаються, думають, що я как бы, ну, должен форменную головний убор носити. Но это подарок наших тех бывших врагов, а теперь мы с ними дружим. То есть война заканчивается в любом случае. Наші військовослужбовці виконували бойові завдання в більш ніж 20 країнах світу. Визнають, що найскладнішою була 10-річна війна в Афганістані. Ми стараємося уділяти максимальне внимание этим людям, проводимо з ними встречи, стараємося держать на уровні і допомагати. В том числе и в квартирном вопросе, потому что эти люди находятся еще с тех времен, находятся на квартирной очереди. Очень много есть проблем, которые, ну, такого, скажем, социального характера, которые мы пытаемся им помочь. Мітинг завершився вшануванням пам'яті про загиблих героїв, після чого всіх бажаючих пригощали солдатською кашею на польовій кухні. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
З нагоди 27-ї річниці виведення радянських військ з території Республіки Афганістан воїни-інтернаціоналісти за вже сталою традицією зібрались в обласному палаці культури на вечір зустрічі бойових друзів. Зустріч бойових друзів-побратимів – це передусім повернення в юність. Для тих, хто зібрався у залі обласного палацу культури, не лише Афганістан, але й Куба, Югославія, сьогодні схід України – важкі, але в той же час кращі роки життя. То есть здесь не только участники Афганистана собрались с войны, здесь практически все представители всех локальных войн. И меня очень радует, что очень много пацаны молодые пришли, именно бойцы АТО. Вік бере своє, тому з кожним роком ветеранів Другої світової стає все менше і менше. Прийде момент, коли урочистим маршем із прапором перемоги центральними вулицями Миколаєва крокуватимуть воїни-інтернаціоналісти. В свою чергу молоді учасники бойових дій на сході України приймуть естафету прапорносців 40-ї армії. То есть надо вести работу, подставлять им плечо, потому что сами же были такими. Молодые, горячие, а тем не менее дело надо делать. Учасників локальних війн привітали перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Романчук, голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко та заступник Миколаївського міського голови, учасник бойових дій Юрій Степанець. За патріотичне виховання підростаючого покоління воїнам-інтернаціоналістам вручили грамоти і відзнаки обласної та міської влади, обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І цими днями минає рік із часу запеклих боїв у Широкіному під Маріуполем. 15 лютого бійці полку «Азов» штурмом зайняли це село. Оборону довелось тримати 150 діб. У складі полку «Азов» безпосередню участь у тих подіях на Сході брали і миколаївці Ілля Зелінський і Роберт Воробйов. Вони добровольцями пішли до складу військового формування, аби боронити кордони нашої держави. Наступальна операція розпочалась 10 лютого. Військові звільнили Павлопіль, Лебединське і Комінтернове. 15 числа ми приймали участь в боях за Широкіно. Це вже, скажімо так, було перемир'я після Мінських соглашень. Тобто, от. Ну, принимали участие в самом штурме поселка, и потом уже это была позиционная война, то есть мы обороняли село. Широкіне знаходиться за 20 кілометрів на схід від Маріуполя і має стратегічне значення для оборони цього міста. В ході боїв селище декілька разів переходило під контроль бойовиків ДНР та підрозділів Збройних сил України. Рано утром сепаратисты ворвались в поселок, ворвались на бронетехнике, то есть все это под артиллерией было. Был густой туман, они этим воспользовались, завели как бы технику свою. Ну, у них и были там еще укрепленные позиции, и мы, получается, лоб-лоб с ними сошлись. Українським військовим вдалося не лише закріпити свої позиції в цьому населеному пункті, а й вибити з нього збройні угруповання самопроголошеної ДНР. Оборона тривала протягом 150 днів, і нашим бійцям вдалося повністю звільнити Широкіне. У нас були чітко поставлені задачі, ми знали, що ми будемо йти на штурм. Такий бой, в принципі, у мене був перший, ну, як сказати, я навіть не знаю, какие у меня были ощущения внутри, ощущения и опасность за своих близких, так как товарищей с Николаева во время штурма принимало 4 человека. На щастя, хлопці повернулись додому живими і неушкодженими. Наразі продовжують роботу в цивільному корпусі Азову. Широкіне внаслідок бойових дій майже повністю зруйноване, а більшість мешканців залишили село. Наразі територія підконтрольна українській стороні, але обстріли з боку бойовиків тривають і досі. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сектор цивільної оборони області вивчатиме делегація консультативної місії Європейського Союзу. Сьогодні євроконсультанти прибули на Миколаївщину. Консультативна місія ЄС працює в Україні вже рік. Делегати допомагають у реформуванні сектора цивільної безпеки країни. Головні акценти – на реформуванні правоохоронних органів, судової системи та прокуратури. Це і стосується боротьби з корупцією, захисту прав людини, реформ державного управління. Перш за все, я представлю мандат місії. Друга частина буде складатися з питань щодо стану реформування в регіоні, в області. Євроконсультантів найперше цікавило, чи співпрацює обласна влада із правоохоронцями, а ще як дбає про захист території. Я хочу поблагодарити. First of all, I would like to express my gratitude. За підтримку міжнародних партнерів, тому що нам це сьогодні дуже важливо. For the support of our international partners.
Николаевская область поддерживает реформы правительства. Николаев регион supports government reform process. По многим проектам ми являємося пілотними. Делегати від консультативної місії ЄС працюватимуть на Миколаївщині найближчий тиждень. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Зайнятість молоді, ресурси та перспективи. Інформаційно-презентаційний захід під таким гаслом відбувся в Миколаївському обласному центрі зайнятості. Ініціатор зустрічі – народний депутат України Тарас Кремінь. Питання реформування в Україні стосується Міністерства соціальної політики. Народний депутат Тарас Кремінь, як представник міжфракційного об'єднання «Миколаївщина», сьогодні особисто опікується проблематикою працевлаштування молоді, зокрема випускників вищих навчальних закладів регіону. Ми сьогодні презентуємо пілотний для України проєкт з працевлаштування, який називається «Профістарт», який буде полягати в тому, щоб максимально зібрати базу даних із резюме наших молодих випускників або випускників на майбутнє, з тим, щоб оперативно їх опрацювати і знайти відповідні вакансії на Миколаївському ринку праці, можливо, і за межами нашої області, а можливо, і України. Народний обранець переконаний, ті підприємства та компанії, які інвестують у вітчизняний, зокрема Миколаївський молодий інтелект, на майбутнє закладають економічну обороноздатність європейської України. Децентралізація влади значно допомогла вирішувати наскрізні соціально-економічні питання. В 2016 році, я переконаний в тому, дасть збільшення своєї продуктивності морогосподарчий комплекс, бо продовжують розвиватися наші миколаївські порти. Я переконаний в тому, що буде гарний врожай, значить аграрний сектор додасть свої відповідної роботи. Разом із тим, що будуть відновлюватися траси національного значення, у нас буде потреба в спеціалістах з відновлення наших автомобільних шляхів. Очевидно, вирішиться питання з аеропортом тощо. Тому робітничі, технічні спеціальності миколаївських професійно-технічних та вищих навчальних закладів і додатково фахівці IT-технології стануть затребувані. Хоча проблематика працевлаштування молоді в Миколаївській області, принаймні, лежить у площині відсутності аналізу кількості випущених навчальними закладами спеціалістів і попит на тих людей ринку праці області. Ймовірно, виконання моніторингу буде покладено на реформовану соціальну структуру. Під час реформи основним завданням перед агенцією зайнятості або перед службою зайнятості якраз буде ставитися завдання проводити аналіз і рекомендувати освіті, Міністерству освіти, ті чи інші професії, які сьогодні на ринку, які потребує сьогодні ринок праці. Інформаційно-презентаційний захід відбувався у три етапи. Під час першого тривав ярмарок вакансій. Його відвідувачі мали можливість особистого спілкування з роботодавцями, отримати консультації від спеціалістів служби зайнятості. Другий етап – безпосереднє обговорення проблемних питань працевлаштування молоді із презентацією інноваційних технологій та проєкту «Профістарт». Заключний третій – знайомство із діяльністю молодіжного центру «Моє майбуття». Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про святкування Дня Святого Валентина на Миколаївщині. Креативно і незвичайно до відзначення Дня усіх закоханих підійшли депутати Очаківської міської ради. До одного із закладів відпочинку вони запросили закоханих, які разом вже понад 50 років секретами щасливого шлюбу вони поділилися з нашою знімальною групою. Кохання довжиною у життя. Таку назву мало свято до Дня всіх закоханих, яке для людей старшого покоління влаштували депутати Очаківської міської ради. Проєкт реалізували за ініціативи представників партії «Відродження» в рамках програми «Поваги до людей похилого віку». Підходячі пари допомогли знайти співробітників відділу реєстрації актів цивільного стану. Таким чином вийшли на 6 родин. У кожної з них величезний досвід подружнього життя – від 55 до 63 років. Ми приїхали к ним домой, поговорили со всеми, все, як вони живуть, пригласили, розказали наш проєкт. Ну, з большим удовольствием. Вони були дуже удивлені, що про них не забули, що їх вспомнили. Було приємно. Миколу Романовича та Катерину Миколаївну Романченко у 1952-му познайомила полуторка. Того року Микола Романович щойно закінчив водійські курси і сів за кермо автівки. Його ж майбутня дружина працювала в полі. Вже за рік, 3 травня 53-го, молодята побралися. Випало на їх долю складне випробування трирічною розлукою. Восени чоловіка забрали до армії. Три роки розлуки. Ну, правда, в відпустці був. Після демобілізації, обратно ж, як водителем був, так і жили, все нормально, любили друг друга до сьогоднішнього дня.
У щасливому шлюбі народилися син та донька. Сьогодні вже дідусь та бабуся Микола Романович та Катерина Миколаївна допомагають дітям у вихованні двох онучок та правонуки. 3 мая буде 63 роки, як ми совместно живемо. Жили. Саме головне – розуміти друг друга і довіряти. Це в житті. Что-то делать, значит, надо советоваться вдвоем, советы, и понимать друг друга. Ну, и никакой измены. Як тоді, 50-60 років тому, у молодя тремтіли голоси від хвилювання, а очі наповнювали щастям. Під улюблені мелодії закохані очаківці згадували свою молодість і тримали один одного в палких обіймах. Побачені гостей викликало лише захоплення. Дехто навіть не приховував сліз. До теплих привітань і слів на адресу молодят організатори додали ще й пам'ятні подарунки. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось Миколаєвом мандрував трамвайчик кохання. Прогулянку присвятили Дню Святого Валентина. Закохані пари мали можливість дізнатися цікаві факти про наше місто та розповісти свою історію знайомства. Ідея організувати свято у трамваї належить членам інтернет-спільноти «Любителі електротранспорту». Подібне свято влаштували вперше. Зазвичай просто проводили екскурсії містом. Орендували трамвайчик, запросили закоханих. І з конкурсами, подарунками та розважальною програмою вирушили на прогулянку містом. В цьому році я вирішив спробувати зробити щось нестандартне, необычне. Тобто, от, якийсь праздник для влюблених, так сказати, от, ну, дебют. Багато миколаївців зробили сюрприз своїм вторим половинкам, подарувавши квиток на екскурсію трамвайчиком кохання. Вперше я вирішила зробити подарунок своєму любимому чоловіку, тобто якби такий сюрприз. І я думаю, що дуже вийшов позитивний сюрприз, красиво украшено. Ну, чекаємо якоїсь цікавої програми і море впечатлень. Всегда своим любимым нужно дарить какие-то позитивные эмоции. А сегодня как-то вот особенно празднично. Любви всем хочу пожелать, и не только в этот день, но и всю жизнь. Трамвайчик кохання тричі об'їхав місто. На пам'ять всі закохані мали змогу залишити стікери з побажаннями. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков з трамвайчика кохання спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Все починається з кохання, стверджують працівники Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. І запросили на одноіменне свято сімейні пари, які зареєстрували шлюб в останні 5 років. Свято приурочене до Дня закоханих, а запрошуються на нього пари, які зареєстрували свій шлюб 14 лютого або напередодні. І церемонія відбулася саме в цьому палаці. Ми в цьому році, в канун Дня влюблених, об'явили конкурс творчий «Якщо в серці живе любов» на оригінальне признання в любві. Всі бажаючі могли прийняти участь в даному конкурсі. Ми ще приглашаємо не просто пари, які розписувалися у нас во дворце, ну, і які проводили торжественну церемонію у нас во дворце. Ми приглашаємо всіх горожан міста. 20 пар прийняли запрошення на свято. Хтось прожив у шлюбі кілька років, а дехто лише пару місяців. Були учасники, які тільки не збираються одружитись. Проте в такий день важливий не тільки штамп у паспорті, а саме бажання бути разом. Прихід знову до палацу урочистих подій – шанс згадати перші хвилини подружнього життя. Це був день нашої свадьби, найщасливіший наш день був. Він, звісно, прилетів так... Да, с такими хорошими воспоминаниями. Да, вот теперь захотелось прийти вже более так, рассмотреть, присмотреться, вспомнить какие-то моменты. А от наскільки члени молодих сімей знають один одного, перевіряли під час конкурсів. Сімейну злагу до пари демонстрували, коли вирізали спільну валентинку, використовуючи лише одну руку. До речі, в таких дуетах правою рукою у всіх випадках виявилась дружина. Святковості додали і виступи художніх колективів. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сам кінець новини спорту. На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 із греко-римської боротьби відбувся чемпіонат області серед кадетів та молодшої групи. Цей турнір не просто чергове змагання. Обласний чемпіонат стане відбірковим турніром для змагань загальнодержавного рівня. Кращі з кращих поїдуть представляти Миколаївщину до столиці. Практично всі дитячі спортивні школи, які культивують боротьбу в області, приїхали, крім Баштанки. Все остальные приехали. Участников 156 человек участников. Эти соревнования являются отборочными к чемпионату Украины среди кадетов.
Змагатимуться у 10 вагових категоріях. Цього року є і зміни. Вперше разом з кадетами, а це юнаки 1999-2003 років, на килим вийде і молодша група. Для багатьох спортсменів цього віку чемпіонат області – перший важливий турнір, адже попереду чемпіонат України. Однак сподіваються показати гарні результати. Повинен допомогти досвід багаторічних тренувань. Я займаюся вже багато років, вже участвую в миколаївських соревнованнях. Занимаюсь уже почти 3 года борьбой. Приехали сюда, чтобы занять первое место. Перші двобої вже почали виявляти фаворитів. Тож і на чемпіонаті України миколаївські борці не поступатимуться своїм суперникам. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими насиченими на події були останні вихідні дні, понеділок 15 лютого, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і будемо сподіватися, що день наступний принесе лише ось такі позитивні, гарні новини. До зустрічі в ефірі і всього найкращого!